Будинок на Дніпровсько-Бузьким лиманом. Тут Ольга разом з чоловіком Юрієм власними силами облаштували притулок для тварин. Будки та вольєри, місця для вигулу собак тощо. Чоловік Ольги підтримав рішення дружини одразу. Це все починалося, ну, може сказати, як так, від дружини ініціатива пішла, а я її в цьому всьому підтримую, бо я так само дуже люблю тварин. По-перше, я люблю свою дружину, а по-друге, люблю тварин. І за цього я її підтримую цілком. Кожен раз собі кажеш, все, досить, більше вже брати не буду. Але коли бачиш скалічену душу чергову, ну, нічого не лишається, як розвести руки, забрати її, от і все. Тут отримують 30 собак. Ольга Волкова каже, це не притулок, це дім великої дружньої родини. Цього собаку звати Хлопчик. Він повністю осліп внаслідок травми після побиття. Такий вигляд мав собака до операції по видаленню пухлини головного мозку. Такий у мене хороший мальчик. Вот это сделали люди. Вот это сделал человек. Сначала его ударили камнем по голове. Когда он упал, его добивали. Из-за этого опухоль головного мозга. Эта опухоль выдавливала глаз. Глаз вылазил наружу. Он полностью слепой, он живет вот в мире темноты. Он ничего не слышит, он ориентируется по звукам, но он продолжает верить людям. А от Кіра до людей звикнути так і не змогла. Зі своїми власниками йде на контакт, проте сторонніх людей боїться та ховається в будку. Все через те, що на собаку знущалися та били перехожі. У неї немає повністю нижньої челюсті. У неї немає повністю нижньої щелепи, в неї немає частини голови, повністю деформоване тіло. Якщо вона виходить, вона не може йти нормально, боком ходить. Вона повністю втратила довіру до людини, не підходить ніколи більше і ні до кого. Переважна кількість тварин старі та травмовані. Деякі мають інвалідність – епілепсію. На день собаки з'їдають 7 кілограмів м'яса. Крім того, її годують кашею та еструдром. Повна кастрюля. Це ну, буде все під... Да, практично повна кастрюля. Це на один день. Вот. Потім ми мішаємо з екструдером. Ще у нас є... Ну, покажи, де цей ріс. Ріс, от, ріс лежить. Це ріс, мішок з рісом. Вот мешок с рисом, варим, мешаем с экструдером. Это очень удобно, не надо его варить, просто заливается бульоном, туда добавляется курица. Раз в неделю у нас рыбный день. Живе у притулку самиця-єнота Ольга. Тварину викупили у контактного зоопарку. Живе в окремому вольєрі, харчується тим самим, що й господарі. Овочами, кашами, м'ясом. Поїхала туди. На питання, куди ви потім будете дівати єнота, отримала відповідь – мисливське господарство. Що може бути страшніше? Як на мене, для звірів страшніше, ніж мисливське господарство, бути нічого не може. Утримують в притулку 21 кота. Тварини не мають вольєрів, а пересуватися територію вільно. Більшість спить на кухні у корзинках. Кожен має свою історію. Лізочці вже годика 3, вона повністю сліпа. Лізочці вже рочки 3. Вона повністю сліпа. Черепно-мозкова травма. Її побили. Ми знайшли її всю в крові, брудну, виснажену. Її підпалили. Була облита жовтою фарбою. Бік весь згорів, вусики згоріли. Возили її по лікарях, оглядали очі, сказали, через черепно-мозкову травму втрата зору. Але вона дуже добре орієнтується, навіть примудряється мишок ловити. Зараз Ольга не працює. Весь вільний час присвятила догляду за тваринами. Усі вони стерилізовані. Подружжя мріє побудувати операційний блок для тварин, аби лікувати їх там. Юрій має медичну освіту і деякі операції робить самостійно. Наразі у притулку є потреба в кормі та будівельних матеріалах. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.